відчуваю місця. Я зараз в Празі. Дуже красиве. Я помолилася за Україну, за свою родину. Поставила дві свічки. За 20 франків і за 50 лів. Будемо чекати. Яка спрацює? Люблю вас. Життя радісні люди. Нехай все буде. Красива дорога до Поліни, і гадки нема, що так буває. Багато замків, а дерева всі вкриті золотом. Старинне місто, але Женя не любить, де багато туристів і народу, тому вона прете заманеться і отак от гуляє. В принципі, мене бус через 45 хвилин, а станція моя в 2 кілометрах, я думаю, що я встигну. А якщо я не встигну, чоловік сказав, він зі мною розлучиться перевер. Ну, то він пожартував, як можна зі мною розлучитися. Бай-бай, я продовжую гуляти. Є різні країни. Дивіться, лиси і вани. Такі на землі України. А ми її доньки. Ой, це слово знов.